Американський бітбоксер Рокі Леон дав сольний концерт в одному з київських клубів. Цей сонячно-вибуховий персонаж давно переріс статус героя YouTube і стрімко набуває популярності. Тепер Рокі збирає великі зали у Москві та Петербурзі. Однак великі зали, успіх та популярність – це для нього не головне. Рокі однаково викладається на всі 100 як для перехожих на вулиці, так і на великих сольних концертах. Я не дуже заморочений на тому, скільки людей на моєму концерті. Найвеселіше буває якраз у тісному колі фанатів. Я вже грав на великих концертах, про які колись навіть не міг мріяти. Я дуже задоволений своїм життям. Моє життя – це фан. Good times, jump around, rock, регі, хіп-хоп, ска, електроніка. У сонячній музиці Рокі Леона присутні елементи усіх цих стилів. Запальні власні пісні, несподівані кавер-версії, пісні під укулеле та фантастичне володіння луп-станцією, завдяки якому один музикант з гітарою звучить як повноцінний гурт. Усе це неймовірно позитивний Рокі. Все, що я хотів сказати своїм фанам, я кажу під час концертів за допомогою музики. Загалом, моє послання до аудиторії таке. Спробуйте сфокусуватися на хороших моментах у житті. Життя може здатися дуже поганим або дуже хорошим, однак це не зовсім так. Інколи я сам фокусуюся на якійсь поганій дрібничці і забуваю про усе хороше, що було. В такі моменти нагадуйте собі, що усе навколо прекрасно. Успіх анітрохи не змінив Рокі Леона. Він, як і раніше, подорожує по світу, побувавши у 176 країнах. Дивовижна атмосфера його першого відео, де усміхнений хлопець із дредами співає в човні веселу пісню під укулеле, відчувається і на концертах. Я люблю Київ. Давно не бував у таких хороших містах. Люди надзвичайні. Я хочу подякувати за те, що ви такі надзвичайні. I'm Rocky Leon, and you are watching Star TV like this.